Всім привіт! Зараз відео про те, як я вирощую дендрофаленопсиси. Як бачите, орхідеям створюються тропіки. Зараз пів на четверту, 15:30 і на дворі темрява. Це мій перший дендрофаленопсис і ось нарешті він заквітає. Саме квітування я покажу згодом, а зараз покажу, як він росте у мене. Росте на північній стороні на кухні, і ось таку конструкцію я змайструвала. Разом з ним у горщику, разом з основною дорослою рослиною, ростуть також малявки. Я наламала від різних дендрофаленопсисів шматочки і просто поклала ці бульбочки, і вони надавали мені нові дітки. На кожній бульбочці ці сформувалися дітки. З приводу цього дендрофаленопсиса, що варто показати? У нього був ріст, який відм'як, ось він. Я його зрізала максимально до живого і втерла туди якусь таблетку. Взагалі можна її вугіллям затерти, чимось таким, щоб підсушило. І так як один ріст пропав, з'явилося місце, тому я засадила це місце, цю пустоту, новими росточками дендрофаленопсисів. Бутони у дендрофаленопсиса схожі на губну помаду, такі вони більш красивіші, а у фаленопсиса, бачите, такі більш круглі. Це відео буде коротеньке, такий ліричний відступ, якби анонс квітування, і я хочу показати, що я тут намайструвала. А ось ще один мій дендрофаленопсис, це другий. Причому, зверніть увагу, всі мої дендрофаленопсиси одночасно випустили цвітоноси. І тільки цей, який стоїть під світки, але в теплі. Тобто він стоїть в кімнаті, без підсвітки на північному вікні. Це я його зараз, бачите, ліхтариком присвічую. Він зацвітає першим. А все через те, що я його поливаю через день. Він воду у мене бачить ледь не щодня і рясно проливом, не шкодуючи. Тут же ж стоїть і брасія, вона теж в мене цвіла. Ну ось таки я підібрала їм догляд, що для того, щоб квіти трималися, для того, щоб бутони трималися, їх потрібно просто обливати водою, влаштовувати їм рясні проливні дощі, і тоді вони зацвітають. Самі дендрофаленопсиси дуже високі і дуже схожі на гладіолуси, тому вони ніби як одинокі над квітами у мене ростуть. Квітів у мене на підвіконнях дуже багато, але за рахунок того, що дендрофаленопсис він високий, тому мені доводиться ось навіть ставати навшпиньки для того, щоб дотягнутися і показати. Ось показую ці рости, вони велетенські. Ну вже раз я опинилася так близько до фаленопсиса, це мій фаленопсис Elegant Julia. І ось так зацвів уже по сорту. А минуле цвітіння я його показувала, взагалі не по сорту було і з такою мутацією. Зараз він цвіте по сорту. Отже, який висновок хочу зробити? Дендрофаленопсис, який поливався найбільше, найчастіше, і незважаючи на підсвітку, він зацвітає перший, хоча всі мої дендрофаленопсиси одночасно почали видавати квітконоси. Просто він отримував найбільшу кількість води. І тому, зрозумівши це, вчора я занесла в кімнату і свій третій дендрофаленопсис. А до цього він у мене був на балконі, і там йому дуже, ймовірно, було дуже холодно. Чомусь я вирішила, що він там мерзне. Я його вчора полила. Теж рясно, так рясно-рясно пролила і занесла в кімнату, сподіваючись, що в теплі йому буде краще, адже він досі не зацвів. Має величезний розмір. Видав мені 5 квітконосів. Я вже з нетерпінням не можу дочекатися, коли ж він зацвіте. І тому, що він стояв на балконі, я його набагато рідше поливала, бо холодно, і вирішила занести для того, щоб, можливо, йому так буде більш подобатись в теплі.
приводу посадки, посаджені вони у мене у субстрат піння з додаванням кокочіпсів, вугілля. І пересадка цього фаленопсиса, дендрофаленопсиса, була у мене на каналі. І тоді ж я розрізала, навпіл переломила кущ, затерла вугіллям місце злому, дуже ймовірно, що он воно по центру. І в результаті він мені дав не один ріст, як було до цього, а надавав додатково 3 чи 4 нових рости. Ріст на балконі, сонце стійкий, любить багато води, багато світла. Всім дякую за увагу, всім всього найкращого. Пишіть, хто як вирощує свої дендрофаленопсиси. Дякую за увагу і нехай вам щастить. Щасливо!